Відома ведуча, яка родом з України, Тутта Ларсен, похвалилася, що її син пішов на війну вбивати українців. А от затятий путініст Лепс виправдався, чому не йде воювати за родину, за яку так агітує. Я не вмію воювати, я не професіональний воєнний, хоча і служив в Совєтській армії, навіть отличник Совєтської армії. Це можна перевірити, я не вру. Звісно, від мене толку на полі бою буде мало. Про все це вже дізнаєтесь за хвилину. А зараз ставте ваші вподобайки до цього відео і підписуйтесь на канал. Родилась в Донецьку, жила в Макіївці. Жили в Макіївці. А зараз там остався хтось у вас? Так, мій папа живе в Донецьку, і в Макіївці живе крестна мать моєї рідної сестри, і моя двоюродна бабка живе в Донецьку. Отже, російська телеведуча, пропагандистка Тутта Ларсен, яка є уродженкою Донбасу, повідомила, що її 18-річний син доєднався до армії РФ. Хлопця на ім'я Лука забрали на строкову службу одразу після закінчення школи. Крим чий? Сейчас наш. Мы столько видели вместе революции, войны и всякого трэша, как мы опять оказались в этом во всем, мне непонятно. Цією новиною Ларсен поділилась у своєму телеграм-каналі. Розповісти про подальшу долю сина вона вирішила під час спілкування із користувачами, які цікавилися про плани хлопця після школи. На запитання про те, куди планує вступати та чим хоче займатися Лука, Тутта заявила, що днями він відбув у місце проходження служби, пише The Lime. Ну, в моєму дитинстві в Донбасі цього нічого не було. Ми всі були просто люди. Там було стільки людей різної національності, українці, євреї, татари, цигані, русские, молдаване. Это был такой прекраснейший многонациональный котел. Все говорили по-русски, все друг на другом подшучивали, подтрунивали. Ви запитували, як у Луки справи? Куди після школи, які плани тепер може доповісти? Сьогодні відбув у місце проходження строкової служби у Збройних силах Російської Федерації. Йдеться у пості ведучої. Також вона оприлюднила фото свого нащадка. Більш того, уродженка Донбасу заявила, що рішення піти на війну проти українців хлопець ухвалив самостійно та навіть відстоював його. Так, це його вибір, і він жорстко його відстоював. Ні, ми прийняли не одразу, але коли зрозуміло, що все серйозно, підтримали. Так, я вважаю, що це гідне рішення і пишаюся своїм сином, написала жінка. Чого я взагалі не знала ні об економіці, навіть о тому, що відбувалося в Донбасі за ці роки, я знала далеко не все. І, скажу чесно, ну, в якісь речі, мені просто страшно було погружатися, страшно було в цьому участвувати лично. Ну, проще було там помочь кому-то виїхати в Росію. Зазначу, що Тутта Ларсен народилася в Донецьку, закінчила музичну школу в Макіївці, а в 91-му і загальноосвітню. Після цього вже вступила до Москви і переїхала до Росії. Ви переїжджаєте в Москву із глибинки України. Говор у вас був? Ну, у мене був жуткий говор. Ну, вот этот говор український, южний, гешо. Я говорила 15, хамячок. 2023 року ведуча дала довге інтерв'ю, де висловлювала захоплення російським воєнкорам. У запроданки та її чоловіка-музиканта Валерія Колоскова троє дітей. Окрім Луки, у родині ростуть Марфа та Іван. Моя позиція як була, так і залишилась. Я музикант, я не лезу в політику, стараюсь, по крайней мере. Хоча я розумію, що либо ти займаєшся політикою, либо політика займається тобою. А от російський співак-путініст Григорій Лепс стрімко втрачає популярність через зловживання алкоголем і зірвані виступи. Його більше не кличуть на великі сцени країни-окупанта, пише главред. Свою непотрібність виконавець відновляє та дає концерти на тимчасово окупованих українських територіях. Саме так Григорій Лепс має намір отримувати хоч якісь недоїдки з кремлівського столу та відпрацьовує відповідно пропагандистську повістку. Зайшов вас провідати надовго. Пожелати вам скорішого оздоровлення і домой. Матерям, жінам, родним і близьким. Днями вічно нетверезий співун відвідав Луганськ, де під час виступу в Палаці культури імені Леніна виконав заїжджені пісні скрипучим голосом. Пізніше він дав інтерв'ю для російських ЗМІ, фрагментами якого він поділився в соціальних мережах. Тяжело бачити ранених ребят, але це така робота у них воєнна. Ми робимо свою роботу, вони роблять свою роботу. Так Лепс, який є одним із найгучніших рупорів пропаганди в країні-агресорі та отримує практично задоволення від знищення населення України, сором'язливо зізнався, що буде і далі продовжувати приїжджати на окуповані території, але лише в якості артиста.
Все, что я могу, это петь. Если я этим могу принести какую-то пользу и радость людям, это уже для меня, ну, для внутреннего моего состояния. Я сам собой горжусь, да, тобой? Також він підкреслив, що брати до рук зброю і йти воювати за свої переконання він не готовий. Є люди, які предані своїй родині, вони за неї життя кладуть. Все, що я можу зробити для них, я не вмію воювати, я не професіональний воєнний, хоча і служив в Совєтській армії, навіть отличник Совєтської армії. Це можна перевірити, я не вру. Звісно, від мене толку на полі бою буде мало. Я нагадаю, що раніше російський співак-путініст Григорій Лепс поплатився за підтримку війни в Україні та обіцяний 1 000 000 рублів окупантам за підбиту техніку ЗСУ, пише ТСН. Кожен артист виплачує, тобто, хто, звісно, хоче, або у кого-то є такі можливості, виплачує 1 000 000 рублів. Тобто я виплачу свій 1 000 000 рублів, я думаю, числа 4-5. Я просто переведу на личний счет. А ім'я, фамілію можна назвати чоловіка, чи тайна? Не могу. Тайна, да? Это не тайна, но я не могу. Он должен сам это сказать, если он пожелает и посчитает, это нужно сказать. А вы друг друга нашли через Министерство обороны, да? Или нет. Как это происходит? У меня очень много друзей, которые находятся в Донецке и Луганске, которые воюют, ребята. Я их попросил, они нашли. Зокрема, концерт палкого прихильника політики Путіна, який мав відбутися в Казахстані, скасували. Про це повідомило місцеве видання «Казахтах», компанія, з якою виконавця був підписаний договір, відмовилася надавати йому концертний майданчик для події. Зазначається, що невдоволені майбутнім виступом путініста Лепса були казахстанці, а особливо після його обіцяного 1 000 000 російських кривавих рублів окупантам, яким вдасться підбити танк «Леопард». Жителі Казахстану були проти, аби співак заробляв гроші, а потім фінансував розв'язану Росією жахливу війну в Україні. До речі, не лише путініст Лепс відзначився такою заявою. Раніше 1 000 000 кривавих рублів загарбникам обіцяв і Ніколай Басков, який також активно підтримує війну в Україні. Ну, якщо країна напала наша на кого-то, как можно за это агитировать? Артисты должны быть за мир. Как вообще можно агитировать? Почему нужно быть за власть в этом случае? Я не понимаю. Мы будем делать от чистого сердца. Если мы можем спеть там, где нужно нам петь, мы там будем петь. Если мы можем сделать какое-то денежное вознаграждение нашим бойцам, мы это сделаем. Что оказывается, мы не знали. Оказывается, Украина была нашпигована натовскими базами, где геи-террористы и лесбиянки-каннибалы в перерывах между обогащением урана для создания грязной бомбы скрещивали коронавирус с обезьяньей оспой и начинали через жопу этим коронавирусом боевых уток, чтобы они летели, так сказать, и планировали нападение на Беларусь с 4 сторон. Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую, що дивилися. Обов'язково ставте ваші вподобайки до цього відео та залишайте коментарі. Разом до перемоги! Слава Україні! Слава ЗСУ!